Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять електроінструменти, запрошую у відкриту групу Viber, де ми спілкуємося, обмінюємося досвідом по електроінструменту. До вашої уваги з'явився зовсім новий шуруповерт Bosch, називається GCR 185 Li. Звісно, є нагода, є можливість, хочу його порівняти з іншими шуруповертами 18-вольтової торгової марки Bosch. Один шуруповерт у мене присутній буде торгової марки Enhel. Ну і, звісно, подивимося на маленькі 12-вольтові безщіточні шуруповерти Bosch, на що вони здатні. Що я хочу зробити? Я хочу перевірити максимальний крутний момент і м'якість крутного моменту, мінімальний крутний момент. Для цього що я буду робити? Я підготував ось таку тоненьку дощечку. Сюди будемо закручувати такі тоненькі, в кавичках, саморізи. Звісно, будемо закручувати і будемо дивитися, наскільки легко вони закрутяться. Перед вами, щоб ви розуміли, про що йде мова. Самий дешевий з 18-вольтових інструментів це щіточний GCR 180 Li. По декларацію він видає біля 50 ньютон крутного моменту. Новий GCR 185 Li, він компактний, його фішка компактність, також біля 50 ньютон. Традиційний, вже досить давно випускається GCR 18V50, також 50 ньютон крутний момент. Ось такий монстр GCR 18V60 FC 60 ньютон. І Enhel, я передавав хлопцям на передовою, вони просили потужний. Ось такий дешевий, він значно дешевше свого аналога. Шуруповерт називається, як він називається, зараз подивимося. TPSD 1860 Li BL. Це не ударний. У них залізні патрони, у всіх патрони до 13 мм. Ну, тепер будемо дивитися, давайте починаємо. Я їх покладу, щоб вони не впали. І починаємо з самого дешевого починаємо. Це логічно, щоб зручно. Це у нас GCR 180 Li. Давайте спробуємо. Першу швидкість кругом поставили. Так, бачите, що це щіточний. Давайте спробуємо, як він працює. Все. Захист спрацював, але він, в принципі, практично повністю вкрутив такий саморіз. Про що це каже? Що цей шуруповерт, в принципі, виконує максимальну кількість завдань. Не часто такі 6-мм саморізи такої довжини вганяють в дерево. Давайте тепер спробуємо, на що здатний. Що у нас іде? 108. Ось традиційний GCR 18V50. Крутний момент на повністю, перша швидкість. Давайте подивимося. Так, налаштувалися і поїхали. Оберти тут більше, і він потужніший, і він значно простіше. Бачите, дуже швидко закрутив і навіть не спрацював захист. Так, тепер ми міняємо. Слідуючий у нас буде нова модель. Давайте спробуємо, як вона себе покаже, цей коротенький. 185 Li. Перша швидкість, тут вона така мініатюрна. Максимальний крутний момент. Налаштовуємося. Покладемо цей, щоб не впав. Давайте спробуємо. Він не так швидко, але запросто виконав це завдання. Але бачите, все ж таки його попередник GCR 18V50 веселіше йшов. Так, знімаємо біту, ставимо
Що у нас слідуюче? Слідуючий у нас монстр, я так розумію. Максимальна перша швидкість. Давайте спробуємо. Уважно. Як не дивно, 18В60 не закрутив чомусь. Спрацьовує захист. Оце дивина. Бачите, як буває в цьому житті. Давайте слідуючий спробуємо. Що ми ще не пробували? Ми Енхель не пробували. Так. Тут максимальний крутний момент поставимо. Так, Енхель. Ого, аж руку вивертає. Енхель дуже просто, дуже швидко впорався з цією завданням. Для мене дивина. Так, ну давайте спробуємо. Ну ось такий 12В35 у нас FC. І GSR 12В30. Обидва безщіточні. Зараз ми викрутимо біту. І, наприклад, почнемо. Максимальний крутний момент. Перша швидкість. Так, ну що, попробуємо маленьким. Ха! Маленький, запросто. Я не знаю, як вони рахують цей крутний момент. Але він виконав завдання краще, ніж GSR 180 Li. І ніж монстр. Не розумію. Ладно, давайте тепер спробуємо 35-й. Так, максимальний крутний момент. Перша швидкість. Давайте викрутимо. Давайте, щоб викрутити, візьмемо щось потужне. Ну, наприклад, Енхель. Гарячий. Ух! Як нагрівається, що... Так. Давайте пробувати. Не зрозумів. Теоретично В35 має бути більш потужним і працювати швидше, ніж В30. Але він знову таки не працює. Просто дивини. Зробив невеличку помилку якраз в шуруповертах FC. Будьте уважні, коли вам треба максимальний крутний момент, то вам треба ставити не на тріщотки, а на режим сверління. Трошки далі провернути. Я трошки не довернув. Зараз я поставив перший режим сверління, прокрутив. Ну і пробуємо ще раз той самий саморіз, той самий матеріал. Ох, коли спішиш, не можна спішити. Ох, аж війшов, бачите? Ну давайте ще, наприклад, витягнемо біту, поставимо сверлильний патрон, швидкозажимний. Так, зажали, зафіксували, на максимальних обертах прокрутили, щоб він не викрутився. Давайте ще раз, щоб впевнитись, що це була помилка. Ух!
і далі ще є потужність. Так що це була помилка. Давайте тепер перевіримо. Ось я тут виклав саморізи. Будемо тепер перевіряти, а як же крутний момент. Є така необхідність, щоб крутний момент був дуже м'який. Це стосується різних м'яких порід дерев, гіпсокартону і тощо, щоб він не продавлював, що неможливо відразу зупинити. Тому, звісно, треба, щоб крутний момент був маленький. Тому ставимо крутний момент мінімальний. І зараз будемо розкладовувати і будемо починати. Перевіряємо м'якість крутного моменту. Ставимо на мінімальний крутний момент. Перша швидкість. Пробуємо. Так, зупинився. Слідуючий, ось він десь зупинився на самому м'якому моменту. Слідуючий ми пробуємо 12В35, я тут підписав, які саме працюють. Ух ти, тут дуже м'який крутний момент. Так, слідуючий GSR 180 Li. Стоять, це я щось треба на мінімум поставити. Приблизно так само, як і GSR 12В30. Перевіряємо, щоб крутний момент був на нулі. Перша швидкість це 185 на вулиці. Нормальна, м'ягенька. Слідуючий у нас іде 18В50. Ось він. Ух ти! А він ще м'якіший 18В50. Подивіться, яка красота. Слідуючий у нас іде 18В60. Ну, скажімо так, доволі жорсткий. Так, тепер Енхель 60-й. Давайте пробувати. Ну, доволі самий жорсткий, я так розумію, це був Енхель в нашому тесті. Зроблю невеличкий підсумок. Особисте моє враження, які шуруповерти мені найбільш сподобались. Якби я купляв би собі універсальний шуруповерт, я би зупинився на GSR 12V35, ну або FC. Чому цей шуруповерт? Він має дуже великий крутний момент. Я впевнився, що він запросто виконує досить складні завдання на велику глибину товстих саморізів. Він має універсальність. Тут можна міняти різні насадки ставити. Крім того, що саме головне, він має можливість, коли ви ставите крутний момент мінімальний, у нього самий м'який крутний момент. Ви можете працювати по досить делікатним матеріалам. Його навіть можна використовувати, щоб працювати для гіпсокартону. Звісно, загальне таке враження, у всіх шуруповертів мені не сподобалось оцей реверс. Він мені явно заважав. Коли натискаєш зі всією силою, щоб біта не провернулася, він завжди впирається. І в мене він навіть самопроізвольно декілька разів переключався при засверлюванню і висверлюванню. Ну, я не знаю чому. Найменше він не заважав в Енхелі, але щоб його переключати, його треба знаходити. Тут, звісно, зручніше. Його чуєш пальцем і переключаєш. Енхель, в принципі, справив приємне враження. Він потужний, логічний, дуже чітко видно той режим, який ви поставили. Бачите, тут таке віконце, і ви бачите, що ви робите. Поставили сверління, є сверління. Як на мене, адекватний, але він самий габаритний, він самий тяжкий зі всіх, які були. З 18 вольтових я би віддав би перевагу, якби собі купляв би ось такий 18В50. Як на мене, залізний патрон, шикарна потужність, просто шикарна потужність. Акумулятор, до речі, тут з показником можна побачити якийсь заряд акумулятора чомусь.
GSR 185 Li, кудись ще з акумуляторів, які йдуть в комплекті, немає зарядки. Але все ж таки 185-м, гляньте наскільки він менше по довжині і по товщині. Хоча для будівельних майданчиках це значення, довжина не має ніякого значення. В принципі, глобально, звісно, якщо купляти більш універсальний, я би купляв би GSR 18V60 FC. Чому? Тому що там можна і сверлити, і там можна, щоб він працював як перфоратор. Бо не у кожного є змога мати два інструменти. А той інструмент для домашніх робіт, для висверлення отвору 8-10 мм в бетоні, 1 джоуль його вистачить. Тому ви самі вирішуєте, який інструмент вам брати. Моя ж задача максимально донести. Можливо, правильно, можливо, неправильно, але донести. Але не це головне. Якщо ви не тримаєте зброю, будьте добрі, допомагайте ЗСУ.